Щороку на Рівненській АЕС проводять конкурс наукових доповідей серед молодих працівників. Мета заходу – розкрити науково-технічний потенціал молоді та знайти нові шляхи оптимізації виробничого процесу. До складу конкурсної комісії увійшли представники адміністрації, профспілки та організації молоді підприємства. Усі роботи заслуговували на увагу. Сьогоднішній конкурс показав нам, що для нашої станції дуже важливо мати висококваліфікований персонал. І коли ми бачимо таких молодих, енергійних, таких розвинутих, таких завзятих молодих людей, то ми можемо з певністю сказати, що у нашої станції дуже потужний потенціал. Всі теми були цікаві, важливі. Кожна тема зачепила якісь такі напрямки, які потребують постійного вдосконалення. На цьогорічному конкурсі наукових доповідей представили 5 робіт – 3 в соціально-профспілковому і 2 у виробничому напрямках. Можливість взяти участь у заході мали змогу працівники РАЕС віком до 35 років, які є членами Атомпрофспілки. Учасники кожного року проявляють себе по-різному, заохочуються, але завжди є ті люди, які готуються до конкурсу наукових доповідей, готують їх та чекають на цей конкурс, щоб проявити себе, щоб показати свої вміння, свій досвід, свою кваліфікацію. Тематика робіт була різноманітною. Працівник цеху теплової автоматики та вимірювань РАЕС запропонував впровадити на підприємстві програмне забезпечення «Електронна заява». А його колега по цеху вивчав перспективи та мотивацію розвитку молодого персоналу атомників. Кореспондент прес-центру УІ та ЗГРС дослідила тему розповсюдження інформації про атомну станцію та ядерну галузь в соціальних мережах. Психолог відділу розвитку персоналу Рівненської АЕС Катерина Семко вибрала перше місце в соціально-профспілковому напрямі. На підприємстві вона працює вже 3-й рік. Каже, що сучасний світ завжди дає нові виклики для людей, особливо у військовий час. Умови військового стану висувають як багато викликів для людей, так і багато проблем, з якими їм доводиться боротися. Це, відповідно, формулює постановку нових цілей, нових проблем, які ми маємо вирішувати. Я вирішила прийти сьогодні на конкурс та представити тематику саме за темою образи, оскільки багато людей наразі перебувають в стані хронічного стресу. Іван Чепурко – інструктор навчально-тренувального центру Рівненської АЕС у виробничому напрямку «Посів» – перше місце. Він не вперше бере участь в такому заході і переконаний в тому, що це найкраща можливість продемонструвати свої напрацювання. Його тема перспективна для подальшого впровадження. Вона стосується застосування інтерактивних систем опитування для покращення якості навчального процесу, отримання додаткових даних. Тема знайшла позитивний відгук і в журі, і в учасників. Тому всім дякую. Дуже гарна організація і реалізація такої ініціативи. Хотілося б звернутися до молоді, не бійтеся. Це приємно, це можливість спробувати себе трошки в іншій ролі. Тому що публічний виступ, вміння доносити свої думки буде корисним не без прив'язки до тої посади і до того напрямку, яким ви займаєтесь щодня. Конкурс відбувся за сприяння адміністрації, організації молоді та первинної профспілкової організації РАЕС. Переможці виробничого та соціально-профспілкового напряму представлять свої роботи на галузевому етапі конкурсу АТ на «Екенергоатом», що відбудеться у вересні в місті Києві. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та ЗГРС для 12-го каналу.